Пане посол, я радий вас вітати в приміщенні Генеральної прокуратури України. І на превеликий жаль, одна із причин, яка на сьогодні звела, це трагедія, яка відбулася на території України. Я поінформую про хід роботи Генеральної прокуратури і нашої участі в міжнародній слідчій групі. 7 серпня нами підписана спільна угода, яка сьогодні дає можливість працювати в міжнародній слідчій групі. Координатором всіх слідчих дій являються представники Королівства Нідерланди. Є багато труднощів. В першу чергу це пов'язано з тим, що територія падіння літака пов'язана з знаходиться під контролем терористичних організацій. Я сподіваюся, що інтенсивна робота міжнародної слідчої групи, вона дасть позитивні результати. Надзвичайно титанічні зусилля нашої дипломатії, зокрема президента Порошенка, сьогодні дають нам сподіватися на найближчий мир на території України. Як ви зазначили, цей нещасний випадок, саме він нас разом зібрав, і насправді він наблизив наші дві країни одна до одної. And my country is deeply grateful for the cooperation it has received. Моя країна надзвичайно вдячна за допомогу, яку вона отримала від усіх рівнів вашої влади, починаючи від президента, прем'єр-міністра, його заступників, міністрів, and all the services, including your services, for which we are deeply grateful.